У Вінниці перекриють рух на перехресті Зодчих, Пирогова, Василенка. Проїзд громадського та приватного транспорту обмежать з 2 червня у зв'язку з капітальним ремонтом ділянки дороги. Реконструкцію здійснять задля оптимізації руху на перехресті як для водіїв, так і пішоходів. Зміни в русі запроваджують на 3 тижні. Всі трамваї, які рухаються в напрямок електромережі, це 1, 5, 3 трамвайні маршрути, вони будуть відсутні, так як ми в рамках реконструкції перехрестя замінюємо рейки. І, власне, так як ми робимо це при реконструкції будь-яких перехрестя з технологією самотужного шляху. Водночас кількість тролейбусів на електромережу збільшать, аби мешканці могли безперешкодно рухатись по місту. Роботи на перехресті триватимуть з 2 до 23 червня.